Справа про мукачівську стрілянину не завершена. Апеляцію подали як адвокати бійців правого сектора, так і Генеральна прокуратура, повідомляє на своїй сторінці в Фейсбуці адвокат бійців Роман Бухтояров. Як було відомо ще під завершення судового розгляду мукачівської справи, адвокати бійців правого сектора Закарпаття наполягатимуть на повністю виправдувальному вироку, тоді як прокурори вважають його занадто м'яким. Нагадаємо, 11 липня 2015 року в Мукачеві сталася стрілянина. Конфлікт виник між учасниками правого сектора і людьми з оточення народного депутата Михайла Ланя. У результаті інциденту в Мукачеві постраждало 14 осіб, загинули двоє. 26 червня 2017 року суд зняв низку обвинувачень з бійців правого сектору через відсутність доказів. А наступного дня вироком суду трьом з чотирьох підозрюваних – Володимиру Бурчі, Радіону Горбенку, Роману Мунчаку – суд зарахував терміни як відбуті, а Сергію Деяку залишилося відбути 4 місяці ув'язнення.